Біля входу до центрального парку з боку вулиці Грушевського кипить робота. Над реставрацією арки висотники працюють вже другий тиждень. Аби повернути архітектурній пам'ятці колишню красу, здіймаються вище верховіть дерев. Уже зняли не один шар старого вапна та демонтували пошкоджені частини конструкції. Наразі перейшли до основного фронту робіт. Шпаклюю. Ось бачите, це чорновою пройшли. Перед цим все оббили до основання, як кажуть, щоб воно було хороше, крепке. Зараз покриваю спеціальною шпакльовкою. Ну, щоб держалося, потім покраска. І буде все добре. Покриватимуть арку водостійкою фарбою, тож їй не страшні ані дощ, ані сніг. А от змінювати дизайн не планують, адже вона є частиною архітектурного ансамблю парку. Замінили капітелі, це такі елементи декору. З гіпса вони виготовлені були. Ми такі ж автентичні зробили нову форму і зробили їх новими. Зараз будемо монтувати їх. Звели арку більш ніж півстоліття тому за проектом Музи Новакової. Дана арка була збудована на початку 50-х, 60-х років минулого століття. З роками дана арка зазнала руйнувань. Періодично ми проводили роботи з її фарбування. В цьому році ремонт було вирішено зробити більш детально, наскільки це можливо в межах поточних видатків. За тим, як проходять роботи, пильно спостерігають вінничани. Переконані, ремонт просто необхідний, оскільки центральний парк – це родзинка міста. Його охоче відвідують як місцеві мешканці, так і туристи. Конечно, нужно. Это еще центральный парк, поэтому это как бы визитка основная, чтобы было красиво. Я не знаю, з якого року ця будівля. Ну, я за, щоб реставрували старі будинки і архітектуру відновлювали місто. Ну, дивіться, по-перше, ця річ, я її пам'ятаю досить довго. Вона вже така знакова для міста, так само знакова для самого парку. Обов'язково має бути дуже симпатичною. Завершити реставрацію арки планують до середини червня. Тетяна Марчук, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».